якщо докупаєте до різка, то буде вазон. У Хмельницькому обласному музеї показують, як перетворити глину на філіжанку для кави або чаю. Майстер-клас проводить гончар із Хмельницького Микола Величко. З глиною працювати це фізично важко завжди було і зараз, незважаючи на нові технології, це важко. Але якщо людина працює з задоволенням, якщо людина працює з якимось емоційним піднесенням, вона не виснажується фізично, вона навпаки набирається сил. Вихователька Наталя Дунаєвська ліпленням займалася у дитинстві. Каже, під час майстер-класу пригадала старі відчуття. Все, я молодець. Подивись. Я молодець. Враження супер, тому що коли тримаєш в руках глину, це такий живий матеріал. І тим більше під керівництвом майстра, ну, здорово. Микола Величко у минулому журналіст, фотограф і поет. Нині ж його більше знають як гончаря. Мені було цікаво завжди чимось займатися таким, щоб своїми руками робити, щоб люди це бачили. Бо коли займався журналістикою, то це, ну так, моментально ти погорів, виплеснув свої емоції, і вони чи когось заторкнули, чи ні, невідомо. А ці речі, вони постійні, дасть Бог, вони там і 1000, і 2000 років переживуть. Майстер-клас із гончарства у Хмельницькому обласному художньому музеї відбувся в рамках арт-колажу 2018. Сьогодні завершальний день фестивалю «Арт-колаж-2018». Заходи розпочнуться з 13-ї години. Відвідувачам запропонують створити ляльку-мотанку, переглянути фільм Романа Балаяна «Ніч у музеї Параджанова» о 21:30. З каганцями у руках відвідувачі зможуть відкрити для себе музейні таємниці. Завершиться фестиваль виставою від театру «Світла та вогню» «Зет Лайтс». Ольга Нісмянова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.